Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головне. Сьогодні відбулося друге підготовче судове засідання у справі стрілянини біля управління СБУ Хмельниччини. Оборона споруда Чільох. Археологи досліджують підземні ходи під полоним. Середньовічний фестиваль-ярмарок «Форпост» стартував у Кам'янці-Подільському. Не повертати обвинувальний акт прокурору у справі стрілянини біля управління СБУ в області. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Клопотання щодо повернення обвинувального акту подавала адвокат та представниця родини загиблих та травмованих у стрілянині Євгенія Закревська. У клопотанні суд відмовив. Нагадаю, сьогодні відбулося друге підготовче засідання у справі колишнього керівника управління СБУ в Хмельницькій області Віктора Крайтора. Наступне розглядатимуть 27 серпня. Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту відносно Крайтера Віктора Михайловича за обвинуваченням вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 365 в редакції закону від 7.04.2011 року, частиною 1 статті 119 статті 128 Кримінального кодексу України у відкритому судовому засіданні на 9:15 27 серпня 2019 року в приміщенні Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області, місто Хмельницьке, вулиця Кам'янецька, 117. До суду викликати учасників судового розгляду. Повний текст мотивованої ухвали оголосити о 14:15 20 серпня 2019 року, приміщення Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області, місто Хмельницьке, вулиця Кам'янецька, 117. Ухвала скарженню не підлягає. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України. Перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Понад півмільйона гривень субвенцій недоотримала громада Славути. Про це телефоном новинам на Суспільному повідомив мер міста Василь Сидор. За його словами, ця заборгованість виникла у 2018 році. З попередніх років Славута недоотримала субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. У нас існує заборгованість по постанові від 10 липня 513 тисяч, але ця заборгованість виникла ще з 2018 року. Об'єкт – покрівля інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми надіємося, що чим раніше поступлять ці кошти, тим буде краще для всіх. По 30-кілометровій зоні це окрема тема, вже не вирішена. Хмельницька область тільки недоотримала більше 170 мільйонів. Тому ми надіємося, що після указу президента, відповідно, який був там в травні місяці, яким зобов'язав повернути кошти, що ці кошти будуть повернути громадам, тим більше ми на них розраховували, підготовили кошторисну документацію, але це об'єкти медицини, освіти, соціальної сфери. Дослідження цегляної галереї за адресою вулиця Пушкіна, 6, розпочали археологи, котрі ведуть розкопки підземних ходів під полоним. Про це розповів керівник археологічних досліджень Павло Нечитайло. За його словами, є дві теорії щодо тієї споруди. Перша – господарське приміщення, льох. За другою теорією, це може бути частина оборонної споруди. Цегляну галерею на глибині 2 метри 20 сантиметрів виявили під час копання септику на території приватного господарства, каже Павло Нечитайло. Це підземна галерея загальною протяжністю біля 50 метрів з нішами, мурована з цегли давньої польської 30-сантиметрової. І хоча такі подібні споруди виявлялись в межах Хмельницької області, в таких селах, як Сокілець Дунаєвецького району, Городок, ця споруда унікальна тим, що, по-перше, вона облицьована цеглою, по-друге, ця цегла є давньою. По-третє, вона виникає на так званому новому плані міста Полонне і на плані кінця 18 століття. У цілях безпеки знімальній групі не дозволили спуститися у підземелля. Що це за споруда, експлікація до плану нам не пояснює. Однак те, що вона позначена як міські укріплення, як церква, як палац Любомирських червоним кольором, наштовхує на те, що це дійсно якась унікальна споруда. І що це за споруда, я сподіваюся, в процесі досліджень ми дізнаємося. Вона наполовину замулена наносами. І що під цими наносами ми побачимо, це інтрига, це цікаво.
дослідження тільки розпочинаються. При прокладанні комунікацій на території старого міста працівники при купанні траншеї натрапили на ще одну підземну споруду. В історичній частині міста Полонного під час земляних робіт було натраплено на підземні комунікації вимурований підземний хід. Ось станом на сьогодні працює в місті Полонному археологічна експедиція, яка буде тут працювати до кінця серпня. Щось буде музеєфіковано під туристичний продукт. Звісно ж, сюди приїдуть туристи і громада матиме з цього кошти. Археологічна експедиція працює у рамках проєкту «Малі міста – великі враження», у якій 3 липня перемогла Полонська об'єднана територіальна громада, каже Тетяна Ярославська. Міністерство культури України вже 3-й рік поспіль оголошує конкурс, який називається «Малі міста – великі враження». Цього року неочікувано для нас Міністерство культури збільшило вартість цього конкурсу і оголосило, що можуть брати участь проекти, які мають на меті дослідження об'єктів культурної спадщини. Ми подали свій проект знову на цей конкурс і вийшли в переможці. Як переможці Полонська ОТГ отримала грант 250 тисяч гривень з державної казни, каже Тетяна Ярославська. Також за умовою конкурсу 107 тисяч має виділити місцева ОТГ, додає Тетяна. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сьогодні реконструктори з різних міст України та Білорусі змагалися у лицарських боях, які відбулися у Кам'янці-Подільському. У місті, нагадаю, стартував середньовічний фестиваль-ярмарок «Форпост». Триватиме він 3 дні. Фестиваль відбувається на території старовинної фортеці. Яке століття відтворили у Кам'янець-Подільській фортеці, бачила Анастасія Збродова. Фестиваль «Форпост» вже 8-й в Кам'янці-Подільському. Сьогодні сюди приїхали туристи з усієї України, а також з Польщі та з Білорусі. У розважальній програмі майстер-класи, концерти, а також лицарські бої. У цьому бою взяли участь 6 лицарів. Вони приїхали з Києва, Чернівців та Білорусії. Киянин Олег Родюк за професією UX-дизайнер. Каже, з дитинства читав про героїв та сам мріяв одягнути обладунки. Виходиш, коли на бій, ти прям відчуваєш весь адреналін. Просто виходиш і ти розумієш, що якщо в грі супротивники були якісь трошечки легше їх було виграти, тому що там такий механізм в грі, то тут ти розумієш, що проти тебе така сама людина з сильнішими навиками, або такими ж, як ти. І ти маєш дуже важко думати, дуже просто тут не лише спорт і сила, тут ще тактика грає роль. Обладунки Олега важать 40 кілограмів. Їх вартість може сягати 2000 доларів. Комплект складається з середньовічної нижньої білизни, камізи, тобто сорочки, бреце, штани та стьоганка, це жилет. На території фортеці Кам'янця-Подільського часто відбувалися ярмарки, куди з'їжджалися купці з різних місць. І, звичайно, на ярмарку приїжджало багато глядачів, купців, клієнтів, і треба було їх розважати. Тож сьогоднішня концепція нашого фестивалю – це не стільки якась серйозна спортивна подія, скільки демонстрація життя середньовічного міста 15-16 століття. Крім лицарів, атмосферу середньовічного міста доповнювали майстри народних промислів. Вони продавали вироби ручної роботи з металу, хутра, листя кукурудзи та інших матеріалів. Костянтин Семеліт приїхав на фестиваль з Києва. Чоловік розповідає, сьогодні продає варення шишок. Ідея ця з'явилася вже сотні років тому, північ України його варить. Чернігівська, Сумська, Харківська область, вся Білорусія, Грузія. Воно дуже гарно допомагає від кашлю. І багато кому насправді смак нагадує деякі ягоди. Це наш мозок так нас обдурює, тобто солодке, і нам підказує, що це якась ягода. Зазвичай кажуть малина, кизил, полуниця, але насправді тут тільки шишки і цукор. Всі дивуються, що сама шишечка м'якенька і вона сама їсть. Організатор фестивалю «Форпост» Костянтин Пархоменко каже, формат заходу змінився. Тепер він у вигляді середньовічного ярмарку. Ми запросили багато майстрів, які займаються хендмейдом, з усієї України з'їхали. Це сьогодні тільки перший день, це тільки початок, завтра їх буде ще набагато більше. Тобто ми таку намагалися відтворити середньовічну атмосферу ярмарку, тому що в середньовіччі фестивалів не було, а саме на ярмарках відбувалися всі самі цікаві події. Завтра у Кам'янець-Подільський на ярмарок приїде львівський каретний двір з кіньми, а також українські артисти. Фестиваль триватиме до 18 серпня. Анастасія Збродова, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. «Ритми міста». Із такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилася персональна виставка британського художника українського походження Сергія Овчарука. На відкритті побувала наша кореспондентка Тетяна Ворожцова.
Усі представлені роботи Сергія Овчарука виконані мастихіном, а не пензлем. Це дуже непроста техніка, дуже треба колір відчувати, тому що імпровізація. Тобто ти починаєш з чогось з голови, але ти ніколи не впевнений, чим воно закінчиться. І от то мене більше всього і везе, така непередбаченість. Тому дуже важко і треба колір дуже вбивати, знаєте, тому що поправити не можна, пензлями можна записати, а тут вже можна тільки все скрести чи спалити, чи порвати. Народившись у Львові, Сергій Овчарук у Хмельницькому провів своє дитинство. Свідоме дитинство 65-го року, до 80-го, поки я не залишив Україну, я провів тут і вчився в художній школі. І цього року, якраз от зараз, думаю, в цей час, якраз 40 років, як я закінчив художню школу. Так що от ви маєте звіт. На персональну виставку митця прийшли викладачі Хмельницької художньої школи, у якій він навчався. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко каже, у нього особливе відчуття кольору. Є багато різних серій. Це і Лондон, і Венеція. А серія «Ритми міста» вирізняється динамікою міського життя. Імпресіоністично він працює як манера. Імпресіонізм – це окремими чистими мазками, які сполучаються, стоять один біля одного, які на відстані нам дає зображення. І воно виходить таким об'ємним, тому що імпресіоністи казали, що чорного кольору взагалі не існує. І навіть тіні завжди кольорові. І тому на відстані це здається зображено в 3D-техніці. А експресія тут в тому, що все абсолютно в нього живе, рухається так, як він це відчуває, як він бачить. Хмельниччина є домівкою для багатьох творчих людей, для багатьох художників. Він тут навчався і зараз він показує свій талант усьому світові. І нам приємно, що у біографії художника, який виставляється в багатьох галереях, музеях всього світу, картини якого є в багатьох приватних колекціях, так само в багатьох країн світу, в біографії цього художника є стрічка із зазначенням «Хмельницька художня школа». Переглянути виставку Сергія Овчарука «Ритми міста» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 8 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні другий змагальний день в учасників п'ятиденного командного чемпіонату України з веслування на байдарках і каної в Полтаві, де понад 300 спортсменів із 24 областей змагаються на останніх національних змаганнях у цьому сезоні. Кількість учасників – 320 учасників, приймає участь і розігруються останні медалі чемпіонату України цього сезону. Дисципліни у нас йдуть 200-500 тисяч метрів, 4 по 200 естафета і 5 кілометрів в двійках. Змагаються спортсмени на спортивній базі «Олімпійські надії» поблизу Полтави. Хмельницьку область представляють 16 веслувальників із хмельницьких та волочиської спортивних шкіл. Президент Федерації веслування Хмельницької області Віктор Флирчук повідомив, за два змагальні дні найвищі результати – 5 місця. Їх посіли волочиські байдарочники Микола Мельник і Костянтин Флорчук у човній двійці на олімпійській дистанції 1000 метрів, а також хмельничанка Марія Євдокимова у байдарці-одиночці в заїзді на 1000 метрів та в парі з хмельничанином Ярославом Замлінським у байдарці-двійці на 200-метрівці. Сьогодні, каже Віктор Флирчук, наші спортсмени високих результатів не показали, а в наступні дні на них чекають перегони на байдарках і каної на дистанціях 500 та 5000 метрів і естафета. Підсумки ми повідомимо у понеділок у ранішніх випусках новин. Матчі Кубка України з регбі-7 відбудуться завтра на стадіоні Хмельницького спортивного комплексу «Поділля», повідомляє президент обласної федерації регбі Андрій Лещенко. Ігри розпочнуться о 10-й годині та триватимуть впродовж дня. Наразі на участь подали заявки 8 команд, каже президент обласної федерації. Та чекають заявок ще 4. Серед учасників – дві хмельницькі команди «Evolution Sevens» та «Поділля». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!